Вітаю вас, шановні телеглядачі. Повертаємося до шведського Естерсунда, де у нас розпочався сьогодні і вже триває перший етап Кубка світу. 8 місяців змушені були чекати на це справжнє спортивне свято, на своєрідну таку біатлонну зимову каску. Вона розпочалася не найкращим чином для української команди, яка посіла лише 10-те місце у змішаній естафеті. На жаль, провалився, напевне, найнадійніший член нашої команди Юлія Джима, яка пішла на два штрафні кола, але тим не менш. Я думаю, що буде ще шанс реабілітуватися і в самої Юлії Джими, і в команди загалом. Ми знаємо, що у нас хороший склад. І віримо як в наших хлопців, так і в наших дівчат. До того ж, були позитивні емоції від цієї гонки. Зокрема, потішив Артем Прима, за якого переживали, відверто кажучи, тому що Артем Прима в останній момент змінив Сергія Семенова. Ще напередодні говорилося про те, що Семенов братиме участь, але змушені були тренери через проблеми зі здоров'ям нашого лідера поміняти його на Артема Приму. І Прима та підручний, в принципі, непогано провели свій етап. Також на хороші слова заслуговує Анастасія Маркушина, яка, в принципі, змагалася з великим побоюванням піти на штрафні кола, підвести команду і стримувала, напевно, сама себе. І почала демонструвати швидкість лише, власне, після закінчення двох вогневих рубежів. Сьогодні у нас на останок індивідуальний мікст. І зараз до вашої уваги ця дуже видовищна гонка. За великим рахунком, гонка, яка лише нещодавно увійшла до когорти змагань у рамках етапів Кубка світу. І при цьому нагадаю, що саме у такому стилі проводиться різдвяна гонка. До речі, вже можна сказати наперед, що цьогоріч на щорічній різдвяній гонці у Гельсінкірхені братиме участь і наші спортсмени. А у Остерсунді хто змагатиметься за українську команду сьогодні? Українська команда вийде під восьмим номером. Ірина Варнець буде представницею жіночої частини команди і Олександр Жирний у чоловіків. А хто буде сьогодні лідером, хто буде сьогодні фаворитом? Я раджу звернути увагу насамперед на команду Франції, де золотий тандем, найкраща спортсменка цієї країни Марі Адрен Абер і найкращий спортсмен не лише Франції, але й зараз світового біатлону Мартен Фуркат. І, як на мене, це фаворит номер один сьогоднішньої гонки. Але тут потрібно зауважити, що кола невеликі і велике значення матиме робота якраз на вогневому рубежі. Тому швидкі Дорен Абер і Фуркат матимуть, звичайно ж, перевагу, але не настільки велику, яку б вони мали, приміром, у класичній естафеті, якби брали в ній участь. Сьогодні французька команда, до речі, залишилася поза межею п'єдесталу пошани у змішаній естафеті. Нагадаю, що першим стали норвежці. А, до речі, вперше в історії етапів Кубка світу вдалося двічі поспіль в Естерсунді виграти норвезькій команді у змішаній естафеті. А друге місце посіли німці і третя позиція у команди Італії, яка з усиллями Домініка Віндіша вигризла собі бронзу. У Антона Шипульна і російської команди у росіян 19 вже гонок без медалевих подіумів. Домінік Віндіш приніс бронзу своїй команді. Українська команда, нагадаю, стала 10-ти. Світлана Слепцова, Антон Бабіков сьогодні бігтумен за росіян. Нам розпочали з другої лінії демонструвати. Шостий номер у Франції, ми вже її представили, Росію також. У Канади Розана Кроуфорд і Натан Сміт. До речі, представники так званої когорти сірих конячок сьогоднішньої гонки. Тому що Канада, в принципі, може також претендувати на високі місця. Під першим номером буде бігти норвезький тандем. Інгрід Танреволь і Еміл Егле Свенсен. У австрійської команди Ліза Гаузер і Сімон Едер. Ну і наостанок німецький тандем Франциска Пройс і Ерік Леса. На кого ще варто звернути увагу? Сьогодні шведська команда у змішаній естафеті непогано себе проявила. А хто бігтиме у Швеції в індивідуальному міксі? Лін Персон і Торстен Стенерсен. Стенерсен мав високі результати, насамперед, в індивідуальних гонках у попередньому сезоні. Пробувався до залікової зони неодноразово. Ну і при цьому Стенерсен свого часу навіть зумів піднятися до топ-десятки в індивідуальній гонці в Руполдінгу у попередньому сезоні. Це найкраща позиція
Стенерсона в його невеличкій поки що кар'єрі на етапах Кубка світу. А плюс італійська команда Федеріка Санфіліппо, Томас Бармоліні. А на команду Японії я б звернув вашу увагу. Тут сімейний тандем Фуюко і Мікіто Татізакі змагатиметься. Ну і у команди Чехії Єо Пускарчикова та Міхал Карчмар. Все готово до початку сьогоднішньої гонки. Ще раз нагадаю, що українська команда під восьмим номером змагатиметься. Ірина Варонець, яка мала недостатньо безпосередньо бігової роботи на тренувальному зборі, тому що були певні проблеми із здоров'ям у Ірини Варонець. Частину зборів вона змушена була пропустити саме через це. І зараз якраз з цих міркувань тренерський штаб вирішив дати сьогодні можливість позмагатися Ірині Варонець, одному з найстабільніших наших стрілків і спортсменці, яка теоретично може війти до Олімпійської четвірки. На Олімпійську четвірку ми дуже розраховуємо у Пхьончхану. І вже зараз потрібно шукати різні варіанти, якщо не вдасться повернутися сестрам Семеренко. Ну і в будь-якому випадку повинен бути серйозний бекграунд, серйозний резерв, який в потрібний момент зможе гідно замінити відповідно наших лідерів. В принципі, Ірина Варон вже протягом кількох сезонів в основній групі бере участь у етапах Кубка світу, на чемпіонаті світу виступала Ірина Варонець. Запам'яталася хорошим виступом на останньому чемпіонаті світу. Подивимося, як сьогодні розпочне цей сезон Ірина Варонець. На першій позиції зараз перебуває представниця Канади Розана Кроуфорд. Наша Ірина Варонець у середині пелотону поки що тримається. За спиною у американки. За Америку сьогодні Джон Рід і Ліп Нордгре змагатиметься. Поки що щільною групою рухаються спортсмени. Спортсменки. До речі, вже є кілька флеш-інтерв'ю після закінчення останнього старту, після закінчення змішаної естафети. Серед таких курйозів, так би мовити, цієї гонки Тетяна Акімова запізнилася стартовий коридор. Там виникли в неї проблеми з кріпленням лиж. І довелося її партнерці Ользі Почуфаровій кілька секунд провести якраз в цій зоні, де потрібно передавати естафетну паличку. І, відповідно, втратили кілька секунд. Зараз падіння було, я думаю, ви помітили на дальньому плані. Подивимося, хто саме не увійшов в віраж і хто саме там опинився за межами траси. Хтось з лідерів, склалося враження, вилетів. У першій гонці особливих подібних проблем не було. Ось ще одне падіння, цього разу менш серйозне. На дальньому плані спортсменка, яка впала, зламала, схоже, палицю і надавала їй палицю. Здається, представниця польської команди. Ну так, судячи з бібу, білий біб. А польська команда на першому етапі сьогодні біжить Кінга Мітрай. У польської команди, до речі, слабка пара учасників індивідуального міксту, і я не думаю, що сьогодні претендуватимуть на високі місця. Ну, ось повтор цієї ситуації, коли стався виліт. Там, до речі, в двох місцях був виліт. І одразу дві спортсменки опинилися, відповідно, на сніговому килимі. А, до речі, судячи з флеш-інтерв'ю, які довелося вже прочитати після змішаної естафети, немає особливих проблем. Тут в Естерсунді хороший натуральний сніг. Тому що попередні сезони були проблеми, накидали штучного снігу, були проблеми також з тим, що в переміжку з камінням, з галькою йшов цей сніг, і великі складнощі виникали з інвентарем, який зазнавав ушкодження. На дальньому плані наша Ірина Варонець приходить на вогневий рубіж. Нагадаю, що згідно з порядковими номерами зараз працюватимуть на вогневому рубежі. Ірина Варонець однією з останніх зараз розпочне цю роботу, а першу розпочала австрійська спортсменка Ліза Гаузер.
Ідеально працює Ірина Варнець, певною відпрацювала. Зуміла закрити швидко всі мішені. Зараз українська команда підніметься вище. Пройс перша, Дорена Бер друга, Гаузер третя, Сліпцова четверта, Сан-Філіппо п'ята, Вішнєвська шоста, Тойван, Бендіка, Кроуфорд, Гаспарін, Йорданова, Персона і наша Ірина Варнець на 14 позиції, 22,5 секунди програючи. Дуже швидка гонка, нагадаю, тут зміни відбуваються надзвичайно швидко, немов в калейдоскопі, я думаю, що зараз постійно ситуація змінюватиметься безпосередньо протягом гонки. Дивимося ще раз зараз лідерів цих перегонів. Ну, серед лідерів прогнозовано опинилася команда Франції. Французи зараз йдуть на другій позиції. Дорена Бер лише одну секунду програвала Франсисі Пройс. Наша Ірина Варнець 22,5 секунди. А хто завалив перший вогневий рубіж? Це Дар'я Юркевич із Білорусі. Вона пішла на штрафне коло і зараз хвилину програє Дар'я Юркевич. Хто ще серед лідерів не зумів вийти на лідируючі позиції? У нас Інгрід Танреволь. Зараз йде неподалік від нашої Ірини Варнець. На 15-й позиції перебувала норвезька спортсменка. Нагадаю, що тут Еміл Еглесвенсен, який сказав, що поставив перед собою завдання будь-яким чином, але випередити Мартена Фуркада. І мова навіть не йде про цей сезон. А не знаю, скільки часу доведеться витратити, але я поставив перед собою завдання стати володарем великого кришталевого глобусу і таки поставити крапку у домінуванні, повній гегемонії французького короля сучасного біатлону. Такий вічний король – це Уле Анар Бердалан, а теперішній король – це Мартен Фуркад. До чергової контрольної позначки зараз підходять спортсменки. Тим часом чекаємо на результат нашої Ірини Варнець. Подивимося, як на трасі себе почуває. Перші старти – це зазвичай такий лакмусовий папірець, для того, щоб подивитися, хто у якому стані, хто яку швидкість вже зараз може демонструвати. А заодно нагадаю вам, що дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. Лідером у нас зараз є команда Франції. На перше місце вийшла Марі Дорена Бер. Феноменальна спортсменка, яка останні дві світові першості залишила, по суті, за собою, не давши можливості жодного разу засумніватися в тому, що в нас спортсменка топ-класу. Нагадаю, що Марі Дорена Бер встигла народити дитину 2 роки тому, повернутися у тому ж сезоні і здобути 2 золоті нагороди. Зараз Дорена Бер першою приходить, виграючи кілька секунд у Франциски Пройс. Далі за спиною Ліза Гаузер із Австрії, Світлана Сицькова із Росії і Федеріка Санфіліппо із Італії. Наша Ірина Варне зараз у середній другу десятку перебуває. Повільніше стріляє, бачимо, Марі Дорена Бер, швидше прийшла на вогневий рубіж, але поступається вона Франциски Пройс, у якої більш стабільною і більш швидкою була стрільба. Починала вже зриватися зараз Марі Дорена Бер, але не влучила додатковим патроном. А нагадаю, що у змішаній індивідуальній естафеті тут зміна одразу відбувається після вогневого рубежу. Перша передача естафетної палички вже відбулася. Тим часом Україна знову ж таки 5 з 5 закриває Ірина Варнець. І зараз українська команда повинна піднятися до чільної десятки. Вийде зараз на старт Олександр Жирний. Чекає на Ірину Варнець, яка ідеально відпрацювала на стартових 2 вогневих рубежах. 10 з 10 вибила наша Ірина Варнець. І на 8-й позиції зараз перебуває українська команда.
Восьме місце і поступаємося ми 26 секунд Франсис Сіпрос. Ліза Гаузер йде другою, Марі Дорена Берр лише третьою, два додаткові постріли витратила. Ну, нагадаю, що кожен додатковий постріл – це порядка 7-8 секунд. У підсумку якраз ці два патрони склалися у 16 секунд відставання. Франциска Пройс на ваших екранах зараз отримують невеличкий перепочинок спортсменки, які працювали на першому етапі, тому що, нагадаю, що вони ж вийдуть і на третій етап. Зараз працюватимуть вже чоловіки. Потрібно пояснювати ось такі речі, тому що, ще раз повторюся, нещодавно одиночний мікс потрапив до біатлонної програми і одразу завоював своїх вболівальників. Дуже видовищна, така компактна і при цьому дуже конкурентна гонка. Що подобається вболівальникам, це те, що події змінюються буквально ледь не щохвилини. А Варванес, до речі, виграла 16 секунд у Федеріка Санфіліппо. Це хороший відрив, якщо врахувати, що лише перший етап позаду. При цьому попереду Аїта Гаспаріно йшла із Швейцарії. Там лише 0,1 секунди відділяли Гаспарін від Варванес. Варванес зазвичай якраз робить ставку на надійну стрільбу, на надійну роботу на вогневих рубежах. Враховуючи те, що сьогодні малі кола, то стабільність роботи на вогневому рубежі може мати першочергове значення. І сподіваємося, що Олександр Жирний підтримує той почин, який зробила Ірина Варнець. У Світлана Сліпцової з Росії одне штрафне коло було, 11-та позиція зараз поточна у російської команди. Хто ще із лідерів випав? Невдало перший етап взагалі провела Тан Револь із Норвегії, лише 16-та позиція після вогневого рубежу. Ну і на передачі естафети та сама позиція. Тут, в принципі, особливо дисбалансу не може бути, тому що, нагадаю, зона передачі естафети одразу знаходиться по закінченню вогневого рубежу. Команда Сполучених Штатів Америки аж на 20-й позиції. Білорусь також провалилася. Надіжда Скардіна пішла на штрафне коло у класичній змішаній естафеті. Тут у команди Білорусі на сьогодні виступають Дар'я Юркевич і Сергій Бочарніков. Дар'я Юркевич також мала вже коло штрафу у пасиві. Третій вогневий рубіж. Зараз дочекаємося нашого Олександра Жирного. Тим часом вже на стрільбі лідери. Сімон Едер, кулеметник Едер, як завжди, дуже швидко, але одна хиба у пасиві Едера. Натомість точно стріляє Ерік Лесер. І Ерік Лесер зараз випереджатиме Сімона Едера. Кілька секунд виграватиме, а на дальньому плані ми вже бачимо Олександра Жирного, який, ну, так емпіричним шляхом міркуючи, секунд якраз 25, можливо, трошки більше, 35 програє Олександр Жирний перед підходом на вогневий рубіж. Не швидко, але точно стріляє Олександр Жирний. Вицілював кожен патрон. Видно було, що не поспішає Олександр Жирний. Покладається насамперед на надійність і на те, щоб закрити 5 з 5 і не брати додаткових патронів. Це вдалося Олександру Жирному. У нас чистих 3 вогневі рубежі вже є у активі. До речі, українська команда на даний момент, я дивлюся показники інших команд. Ну, у топ-10 лише 2 команди, які не брали додаткових патронів. Україна і Швейцарія. Олександр Жирний зараз на 8-й позиції, 44 секунди програє. Швидко відстрілялися у нас Ерік Лесер і Сімон Едер. І завдяки суто вогневому рубежі ще 10 секунд накинули переваги по відношенню до показника українця. Зараз, до речі, на 20 секунд відірвалися топ-трійка Лесер, Едер і Фуркат. Фуркат 7 секундами поступається Еріку Лесеру після вогневого рубежу. Але вже бачимо, що Мартен Фуркат накотив і за спиною у Сімона Едера перебуває. Ян Савіцький несподівано вивів команду Казахстану на 4-ту позицію. 21 секунда лише програшу. Швед Стенерсен, про якого ми згадували, на якого ми звертали свою увагу, 25 секунд зараз програє.
Шведська команда насамперед поповнення сталося у тренерському штабі. Вольфганг Піхлер знову ж таки працює з командою. Працював деякий час із росіянами, там не все було гаразд у Вольфганга Піхлера. Ще у попередньому сезоні він повернувся до шведів. Ну, я сказав, що бачить потенціал цієї команди і буде готувати насамперед до чемпіонату світу цього сезону. І якщо так глобальніше міркувати, до Олімпійських ігор у Пхьончхангу свою команду, де сподівається вистрілити насамперед в індивідуальній гонці, тому що за швидкостями Стенерсон, Лінстрьом і інші біатлоністи поступаються своїм опонентам, але в індивідуальній гонці можна все це нівелювати завдяки якісній стрільбі. Бачимо, що накочують лижі Мартена Фуркада, притримав палець свого суперника для того, щоб врівноважити швидкості. Не мав наміру виходити за спини Варіка Лесера. Дуже часто, перебуваючи за спиною, так психологічно тиснеш на суперника. Мартен Фуркад, як ніхто інший, знає усі ці психологічні моменти, знає, як можна, нічого не роблячи, створити додатковий тиск на опонента. Ерік Лесер дуже непередбачений. Як Вітер в Естерсунді, так і Ерік Лесер є максимально непередбачений на вогневому рубежі. Скільки разів він вже виручав команду, але скільки разів він насправді завалював гонку. А подивимося, як буде цього разу. Фуркад розпочинає першим. Загуляв вітерець, але це не завада Сімону Едеру і Мартену Фуркаду. Вдвох зривається з вогневого рубежу. Це поточні лідери. Ерік Лесер відставатиме на кілька секунд. І знову передача естафети. Нагадаю, зараз жінки знову виходять на трасу. А Марі Доранабер і Ліза Гаузер з'явилися. Передає естафетну паличку Франсис Сіпройс і Ерік Лесер, але передає лише на третій позиції. Чекає на свій час зараз наша Ірина Барвенець. Як бачимо, без особливих завалів йдуть лідери. На восьмій позиції на даний момент перебуває українська команда. Олександр Жирний прийшов на четвертий вогневий рубіж. Чисто стріляє Олександр Жирний. У нас 20 з 20. Дуже обнадійливий результат на вогневому рубежі. Ну і відзначу, що попри побоювання, Вітер, схоже, зменшив свою швидкість тут, в Естерсунді. І пориви вітру не такі великі, як були ще, принаймні, напередодні. Дуже побоювалися самі спортсмени, щоб це не перетворилося на своєрідну таку біатлонну рулетку. На восьмій позиції Україна передає естафетну паличку, повертає її Олександр Жирний Ірині Варнець. 58 секунд, щоправда, вже програє команда лідеру, якою знову стає команда Франції. Команда Франції, яка і розглядалася головним лідером і головним фаворитом цієї гонки. Цікаво, зараз заруба ведеться за четверту позицію. Несподівані збірні тут опинилися серед претендентів. Дальніх претендентів на п'єдестал пошани – Казахстан і Швеція, що не якраз їхню боротьбу показала. Це Марі Дорен Абере, яка накручує останні віражі перед виходом на біатлонний стадіон. Слідом за Казахстаном і Швецією йде команда Швейцарії. 47 секунд поступаючи з лідером. Далі команда Канади – 56 секунд відставання і 58 секунд у команди України. При цьому ми 16 секунд виграємо у Болгарії, яка йде на 9-й позиції. Команда Росії відвалилася вже на 11-те місце. Збірна Чехії, за яку виступають Пускарчикова і Корчмар, на 13-й позиції, але там два штрафні кола вже є у їхньому пасиві. Норвезька команда із Емілом Еглесвенсеном не зуміла піднятися високо. І зараз на 16-й позиції йдуть норвезці. Лише на 16-й позиції, не маючи при цьому жодного штрафного кола у пасиві. Ну, насамперед, проблеми виникли у жіночій частині цієї гонки. Інгрід Танревольд не найкращим чином провела перший етап. Зараз, знову ж таки, Танревольд на дистанції.
І подивимося, чи вдасться їй трошки підтягнути свою команду вище. Емілу Агласвенсену це не вдалося. Ще раз нагадую, що у нас зараз Ірина Варовниць на вогневому рубежі. А точніше підходить до вогневого рубежу. А Марі Дорена-Бар 6 секунд виграє у Гаузер перед підходом. Загуляє вітерець тут в Вестерсунді. Це повинно зараз додати трошки складнощів біатлоністкам при стрільбі на п'ятому вогневому рубежі. Гаузер 6 секунд програє, Франциска Прой 17 секунд програє. Так виглядає той топ-трійка на даний момент. Ідеально працює Марі Дорена-Бар. Стріляла повільніше, ніж Гаузер. Але тим не менш зуміла 5 з 5 вибити. Гаузер 6 відпрацювала. Видно, що австрійці сьогодні насамперед покладаються на швидкострільність. Симону Едеру це краще вдавалося, але Гаузер також, в принципі, без особливих складнощів. Закривала усі цілі на вогневому рубежі. Франциска Прой залишається третьою. Програватиме, щоправда, знову ж таки, секунд 17, можливо, навіть більше, 18 секунд програє Франциска Пройс. Ми чекаємо зараз Ірину Варовниць, яка перед підходом залишалася восьмою, але Ірина Варовниць вже програвала хвилину і 18 секунд, тобто суто на першому колі третього етапу 20 секунд програла чистим ходом Ірина Варовниць Марі Дорен-Абер. На дальньому плані з'явилася Ірина Варовниць і чекаємо на її стрільбу. Чисто відстрілялася Ірина Варнес. 25-25. Такий обнадійливий результат. І дивимося зараз на секунди. Вдалося трошки відіграти Ірині Варнес. Але зараз на трасі Марі Дорена-Бар вімкне свою найвищу передачу. Лише два кола, два невеличкі кола залишаються в цьому індивідуальному міксті для Марі Дорен-Абер. Як сказав сьогодні Йоханнес Бьо, вже після гонки з перших секунд свого перебування на трасі намагався максимально збільшити свою перевагу і підійти до вогневого рубежу з таким гандикапом, який би дозволив відстрілятися і не побачити поруч ще суперники. Ну і, в принципі, Йоханнесу Бьо сьогодні все вдавалося згідно з його планом. Дорен-Абер, Гаузер і Пройс, така трійка лідерів. Без змін, до речі, за їхньою спиною. Також зараз пара претендентів на четверте місце. Несподіваних претендентів – це Вішнєвська і Персон. Мішнєвська і Савіцький – це є лідерами казахстанської команди, тому, в принципі, їхній прогрес і їхнє високе місце в сьогоднішньому індивідуальному міксі не повинні особливо дивувати. А ось команда Швеції, як на мене, стала, ну, принаймні, поки що є своєрідною несподіванкою. До шостого вогневого рубежу зараз наближаються спортсменки. Пройс лише третя. Ось на дальньому плані Вішнєвська та Персон. Зараз Персон обігнала досвідчену казахську спортсменку. Між ними було 2 секунди після вогневого рубежу на користь Вішнєвської. Але зараз, як бачимо, вже Персон домінує у цьому тандемі. І вже Персон диктує темп проходження дистанції для цього дуету. Марі Дорен-Абер підходить до останнього вогневого рубежу для себе особисто в сьогоднішній гонці. Ми подивимося, чи вдасться їй втримати гандикап і чи вдасться його збільшити перед етапом Мартена Фуркада. Мартен Фуркад вже поблизу, чекає на свій час, на можливість вступити у боротьбу.
ж стрільба стоячи у Марі Деренабер. Гуляє вітерець, але поки що це не заважає лідерам перегонів класно стріляти. Деренабер 16 секунд вигравала у Гаузер і пів хвилини вигравала у Пройс. Один неточний постріл у пасиві Марі Деренабер. Це шанс для Лізи Гаузер. Гаузер знову швидко і точно стріляє Гаузер. Гаузер буде першою. Вона першою передасть естафету Сімону Едеру. Але небагато виграватиме у Марі Деренабер. Ну тут вже потрібно говорити не так про жінок, як про чоловіків. Сімон Едер вирушає першим, але має гандикап лише півтори секунди над Мартеном Фуркадом. Якщо брати по трасі, то, звичайно ж, Мартен Фуркад, напевно, буде швидшим за Сімона Едера. Але якщо дивитися на стрільбище, то кулеметник Едер може мати перевагу за рахунок А. Швидко стрільності і Б стабільності своєї стрільби. Франциска Пройс також потрошки підтягнулася до дуету лідерів, до Гаузер і до Деренабер. 15 секунд програвала після вогневого рубежу. Ну, приблизно той самий час і на передачі естафети матиме. Ірина Варнес на дальньому плані, на останньому для себе вогневому рубежі в сьогоднішній гонці. На 8 позиції була і Ірина Варнес, хвилину 29 програвала лідер. Перший промах у нашої команди аж на 6-му вогневому рубежі. Вдалося Ірині Варнес 6 відпрацювати. Ірина Варнес зараз, подивимося, на якій позиції буде. Ну, швидше за все, на 8-му місці, тому що там перевага над Байбою Бендікою із Латвії складає пів хвилини, тому у латвійської спортсменки особливих шансів немає наздогнати. Ось Бендіка тільки не прийшла на вогневий рубіж. Так само, як і росіянка Світлана Слепцова, яка йде 10-ю, і трохи далі італійка Федеріка Санфіліппо. Мартен Фуркад на ваших екранах, який вже на кілька секунд відірвався від Сімона Едера. Ми зараз давайте підемо на 10-секундну врізочку і після цього повернемося до Естерсунда. Нагадую вам, що ми дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. Мартен Фуркад зараз перебуває на першому колі останнього для себе етапу. Ну і для усіх етапу цієї гонки Сімон Едер вже поступається приблизно 8-9 секунд. Так суто візуально, якщо прикинути. У української команди на даний момент на передачі естафети після закінчення гонки Іриною Варнес 8-ма позиція, хвилину і 22 програвала Ірина Варнес. До речі, у нас разом із швейцарцями найкращий результат у роботі на вогневому рубежі. 0 плюс 1, тобто на 6 вогневих рубежах лише по одному додатковому патрону використали ці дві команди. Мартен Фуркад першим приходить на вогневий рубіж. Сімон Едер за спиною, але дуже часто протягом цієї гонки ми спостерігали подібну ситуацію. Але австрійці надолужили за рахунок швидкострільності. Подивимося, як буде цього разу. Цього разу однакова швидкострільність, але точність стрільби була кращою у Мартена Фуркада, який виграє ще кілька додаткових секунд завдяки додатковому патрону Сімона Едера, який відпрацював лише з 6. І зараз вже більше 10 секунд виграватиме Мартен Фуркад. Ерік Лесер за спиною. Ерік Лесер – головний претендент на третє місце, але кортить йому сьогодні нав'язати боротьбу і за перші дві позиції. 12 секунд програє на даний момент Сімон Едер Мартену Фуркаду. І за спиною в нього буде Ерік Лесер, який програватиме також ну, порядка 12-15 секунд Едеру і порядка, відповідно, 25 секунд Мартену Фуркаду. 26,2 секунди програє Ерік Лесер. Олександр Жирний зараз на дистанції. Олександр Жирний продовжує посідати 8-ме місце. Але поблизу два суперники – це команди Швейцарії і Канади. На недалекій дистанції, і цю дистанцію, в принципі, можна подолати. Ось якраз швейцарець прийшов
І слідом за ним канадець Олександр Жирний на своєму першому колі останнього етапу трошки відстав. Він програвав лише 11 секунд на передачі естафети. Зараз вже порядка 17 секунд програє Олександр Жирний. У казахської команди проблеми. Ян Савіцький ризикує. Останній патрон на останню незакриту мішень. І без проблем Канада та Швейцарія відстрілялися. Савіцький без штрафного кола. Але при цьому відпустив трошки шведського спортсмена. Неточний один постріл у Олександра Жирного. Зараз додатковий патрон буде використовувати наш спортсмен. Шостим також не вдалося закрити мішень. І лише сьомим патроном закриває останню мішень Олександр Жирний в нашій функції. Тут команда Росії, до речі, підтягнулася. І команда Росії зараз буде на одному рівні з збірною України після сьомого вогневого рубежу. Антон Бабіков, на жаль, вже випередив Олександра Жирного. 0,6 секунди різниці, але ми опускаємося на одну позицію нижче. На 9-му місці зараз Олександр Жирний. Антон Бабіков 8-й. І далі ціла прірва в 35 секунд від Яна Савіцького, який йде 7-м. Тобто у нас перспективи сьогодні боротьби за 8-ме місце вимальовуються із російською командою. Але при цьому за швидкістю ми суттєво їм поступаємося. Тому що у росіян штрафне коло плюс 9 додаткових патронів. Української команди 0 плюс 3 такий показник на даний момент. Отож, кульмінація цієї гонки. Мартен Фуркат. Перед підходом на вогневий рубіж, зараз подивимося, яка перевага Мартена Фуркада. Ну, вона буде порядка 20 секунд, якщо дивитися на швидкість на передостанньому колі цієї гонки. Вже точно можна сказати, яка перевага. 23 секунди везе Мартен Фуркад Симону Едеру. Залишає невеличкі шанси, тому що не пройшов габарит під час виконання третього пострілу. Але це шанси були насправді невеличкими, тому що Мартен Фуркат з 6 відпрацював. І зараз Мартен Фуркат йде на останнє коло. Симон Едер на вогневому рубежі у боротьбі вже за друге місце. Намагається відстояти його у протиборстві з Еріком Лесером. Хибить Симон Едер. Ерік Лесер відчуває свій шанс. Але для цього потрібно було з 5 відстрілятися, що не вдалося зробити Еріку Лесеру. Ну і схоже, у нас перед останнім колом все зрозуміло з точки зору призових місць, тому що інтервали між спортсменами достатньо великі. І за невеличке останнє коло нівелювати цю перевагу нікому не вдасться. І зараз наша головна увага буде прикута до Олександра Жирного і до його боротьби з Антоном Бабіковим за 8 місце сьогоднішньої гонки. 20 секунд перевага Фуркада над Едером і 20 секунд Едер у свою чергу виграє у Еріка Лесера. Так виглядає топ-трійка. Це боротьба за залікові очки, яку, на жаль, нам не показали режисери. Зараз водночас 4 команди пройшли, але ось повернули свій телевізійний погляд на стрільбу. Швейцарія, Швеція, Казахстан і Канада борються за четверту позицію. Ідеально відпрацював зараз Стенерсон. У швейцарської команди є проблеми. Дві незакриті мішені. Казахстанська команда зараз йде п'ятою. Збірна Канади на шостій позиції. І команда Швейцарії таким чином відвалюється вже на сьоме місце. І прийшли водночас росіянин Антон Бабіков і українець Олександр Жирний. Ну, буквально там 5 секунд переваги у Антона Бабікова. І зараз подивимося, хто краще і хто швидше відстріляється. На жаль, краще відстрілявся Антон Бабіков, який з 5 відпрацював.
В Олександра Жирного два промахи. З семи відпрацював Олександр Жирний, але вже програватиме порядка 15-20 секунд Антону Бабікову. Ну і швидше за все, перспектив поборотися за восьме місце у Олександра Жирного не буде. Дивимося, 16,3 секунди програє Олександр Жирний Антону Бабікову перед останнім колом. Зараз давайте підемо на останню 10-секундну врізочку. І після цього повернемося до Естерсунда. Мартен Фуркат приходить на фініш. Мартен Фуркат в королівському почесі, нікого не бачачи, приходить першим і перетинає фінішну смугу, приносячи французькій команді перше золото цього сезону. Сам Мартен Фуркат сказав, що розглядає цю гонку суто як розминку, але при цьому не буде нехтувати високими результатами, і Мартен Фуркат з Марі Дорен-Абер продемонстрували, що недаремно саме вони вважалися фаворитами номер один. Австрійська команда подалася до третього етапу. Ліза Гаузер і Сімон Едер нав'язали боротьбу, але не вдалося втримати її з боку королівського тандему Фуркада і Дорен-Абер. Ну, насправді на папері виглядали лідерами і перенесли із паперової площини у снігову площину. Безпосередньо на трасі також продемонстрували свій клас. Франциска Прос і Ерік Лесер стають третіми в сьогоднішній гонці. Шведська команда знову ж таки невеличку сенсацію створює, тому що шведи далеко не серед фаворитів були перед початком цієї гонки. Але, як бачимо, Вольфгану Піхлеру вдалося підвести в хороших кондиціях команду, і у змішаній естафети шведи високо фінішували. Зараз шведський тандем Лін Персон і Торстен Стенерсен фінішують четвертими в сьогоднішній гонці. Це дуже серйозне досягнення як для шведського біатлону, який переживає не найкращі часи на даний момент. У команди Казахстану п'ята позиція. Ян Савіцький підвів трошки свою команду на сьомому вогневому рубежі, де на межі прірви вдалося відстрілятися. Лише з восьми закрив Ян Савіцький свої п'ять мішеней. І в підсумку казахська команда стала п'ятою. А Швейцарія шоста, Канада сьома. На восьмій позиції збірна Росії. 20-та гонка без медалей для російської команди. Антирекорд триває. І 9-та позиція у команди України. Вони найкращі результати, відверто кажучи, не будемо приховувати очевидно. На вищі місця ми розраховували. 10-те місце у змішаній естафеті, 9-те місце в індивідуальному міксі. Хотілося б кращого, але це своєрідне таке втягнення в сезон. Плюс можуть бути проблеми із акліматизацією, про які ми говорили. І будемо сподіватися, що в наступних вже особистих гонках тут у шведському Естерсунді наші спортсмени покажуть вищий клас. Зараз підемо на рекламний блок і після цього повернемося до шведського Естерсунда. Ну що ж, закінчився у нас індивідуальний мікс. Закінчився впевненою і логічною, прогнозованою перемогою французького тандему. Ще раз довели Мартен Фуркат і Марі Дорен-Абер, що вони є одними з лідерів світового біатлону. Ну, одним із лідерів це в контексті Марі Дорен-Абер, і справжнім лідером чоловічого біатлону вже багато сезонів поспіль є Мартен Фуркат, і поки що ніхто не може кинути йому рукавичку виклику і нав'язати боротьбу так на довгій частині дистанції. Але попереду будуть ще особисті гонки тут в Естерсунді. Особливі, до речі, стосунки у Мартена Фуркада з Естерсундом, тому що були в нього провали, були навіть непотрапляння до очкової зони, що, в принципі, для Мартена Фуркада як своєрідний нонсенс. Але далеко не завжди Мартену Фуркаду вдавалося в особистих гонках тут демонструвати високі результати. Тому не будемо забігати наперед і віддавати пальму першості в наступних гонках Мартену Фуркаду. А давайте кілька слів, доки у нас не розпочалася церемонія нагородження. Поговоримо, власне, про які гонки на нас
очікують попереду у середу о 19 годині за київським часом. Буде індивідуальна гонка на 15 кілометрів у жінок. І у четвер 20-кілометрова індивідуальна гонка у чоловіків о 19 годині за київським часом. Далі у суботу буде дві спринтерські гонки. У жінок на 7,5 кілометрів, у чоловіків на 10 кілометрів. Ну і гонки переслідування, звично, вже закривають у нас турнірну програму на етапі Кубка світу в Естерсунді. І я сподіваюся, що українська команда вже там зуміє продемонструвати свої найкращі результати. До речі, кілька слів відносно того, ким буде представлена українська команда. Щодо чоловіків, там все зрозуміло. Щодо жінок, то була інформація, що до нашої провідної четвірки доєднаються ще дві спортсменки із Кубка IBU. Але насправді три спортсменки з Кубка IBU приїде. А визначатиметься тренера, хто саме. Є в мене особисте припущення, що цими спортсменками будуть Юлія Журавок, Яна Бондар і Надія Білкіна. Але ще раз повторюся, що не дві спортсменки, як до цього відчувалося і говорилося в багатьох засобах масової інформації, а три спортсменки приєднаються до нашої команди, тому що у нас повна квота, ми зуміли у попередньому сезоні увійти до когорти провідних біатлонних націй, зуміли захистити своє право виставляти шість спортсменок на особисті гонки. Ну і, звичайно ж, будуть намагатися скористатися цим правом наповну наші тренери, зокрема перевіряючи у різних варіантах, у різних гонках різних спортсменок. У Олени Підгрушної були невеличкі проблеми, останнім часом в неї піднялася температура. Будемо сподіватися, що за ці кілька днів вдасться стабілізувати її стан і вже, можливо, в індивідуальній гонці в середу ми її побачимо на наших екранах. А зараз готується церемонія нагородження. Віце-президент Міжнародного союзу біатлоністів пан Далін буде вшановувати спортсменів, які сьогодні зуміли себе проявити у цій гонці. Марі Доранабар і Мартен Фуркат, ще раз нагадаю, виграли. При цьому цієї гонки були серед лідерів. На перших двох етапах навіть дали можливість помріяти про перемогу, про золоті нагороди своїм суперникам. Але вже на третьому етапі Марі Доранабар захопила пальму першості, випускаючи лише час від часу перше місце зі своїх рук. На передачі естафети там півтори секунди привезла, пам'ятаєте, Ліза Гаузер після останнього вогневого рубежу. Але Мартен Фуркат ще на першому колі свого останнього етапу швиденько все поставив на свої місця. А другими сьогодні стали представники Австрії. Ліза Гаузер і Сімон Едер покладалися на швидкострільність, покладалися на якість роботи на вогневому рубежі. Це найважливіший аспект в індивідуальному міксті. І до пори до часу вдавалося швидко і точно стріляти Сімону Едеру і Лізі Гаузер. Але на останніх етапах насамперед Сімона Едера вже трошки не склалося боротися на рівних з Мартеном Фуркадом. Ну і третьою парою, яка підніметься зараз на п'єдестал пошани у нашій гонці, буде німецький тандем. Франциска Пройс і Ерік Лесе. У Німеччині це другий п'єдестал пошани при цьому сьогоднішнього змагального дня. Нагадаю, що у змішаній естафеті німецька команда стала другою. І, як бачимо, два з двох потрапляють на п'єдестал пошани у команди цієї країни, яка розглядається зараз однією з найперспективніших. Дуже хороша молодь підросла зараз у жіночої команди. Лаура Дальмар, Франциска Пройс та сама. Франциска Гільдебрандт, такий стабільний вже бієць, який протягом кількох сезонів виступає за цю команду, який, по суті, є ветераном серед
цієї молодої плеяди біатлоністок, які готуються до Пьончангу. До речі, королева біатлону Магдалена Нойнер не так давно народила другу дитину. Та приємна інформація, яка надійшла з табору прихильників німецької команди. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу трансляцію. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що у середу поновиться у нас змагання у Остерсунді індивідуальною гонкою. А для вас сьогодні працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.